Із тюремної камери на фронт. Менше ніж місяць тому парламент затвердив мобілізацію засуджених, а суди вже надійшло близько 4,5 тисяч клопотань від них. Ба більше, понад 700 засуджених вже встигли поповнити лави ЗСУ. Наш кореспондент Роман Барашев взяв участь у зустрічі, яку парламентарі та представники Мін'юсту провели в одній з колоній Київщини. Ми зараз на території однієї з колоній Київщини. Який у вас вирок, за що ви засуджені? У мене стаття 185, частина 2, частина 3, це крадіжка. До 6 років. Да, скільки ви вже відбули? 5 років. Ви вже 5 років, вам залишився рік. А чому тоді ви скористалися цим правом? Можливо, простіше було рік відбути покарання? Яке так цікаве питання досить. Дивіться, рік просидіти тут, і все одно я вийшов і пішов би. Це голова профільного парламентського комітету Сергій Іонушас спілкується з ув'язненим. Микола Рибалка, 29-річний киянин, засуджений за крадіжку, пояснює, чому вирішив скористатися можливістю відправитися з колонії на фронт. Хочу на саме найперше, щоб моя сім'я мою пишалася. Вони говорили, що я зек і все, щоб моїй сім'ї ніхто не тикав. Микола працював медбратом на швидкій, тепер розраховує потрапити в санітарний батальйон. Мами була істерика, тому що, самі розумієте, 5 років просидів тут, а залишився рік і все одно не додому, а йду на війну. Потім прийняла, приїхала, благословила, сказала все. Зробити хоч щось хороше в житті. На те, що такі, як Микола Рибалка, стануть міцною підтримкою для ЗСУ, сподіваються і автори закону, нардепи та військові, які поспілкувалися в колонії з керівництвом закладу та засудженими. Сподіваємося, що цей мобілізаційний ресурс, він буде набагато ще більше. 728 осіб вже безпосередньо пройшли весь шлях від написання заяви до проходження всієї процедури, рішення суду і підписання контракту з військовою частиною. Дуже б хотілося, щоб цей закон приніс допомогу нашим Збройним силам України. І допомога вже є. Колишні осуджені мають перші бойові успіхи. Зокрема, взяли в полон росіянина. Багато із засуджених вже мають бойовий досвід до потрапляння у в'язниці, тому наше суспільство має не дивувати, що вже за 2 тижні у перших засуджених є бойові успіхи. Так? Тобто це не означає, що всі йдуть одразу на бойові завдання, скажімо так. Це означає, що йде певний відбір, і командири розуміють і бачать, з ким вони мають справи. Ми! Команда! Команда! Слава Україні! Героям слава! Голова штабного фонду 3-ї штурмової, яка зараз боронить Харківщину, обіцяє, до ув'язнених буде таке ж ставлення, як і до інших мобілізованих. Не має бути різниці в тому, як відбувається з звичайними мобілізованими. Ну, от, наприклад, в 3-ю штурмову навіть звичайні мобілізовані не може потрапити хто завгодно, хто захоче. Це етапи рекрутингу. Це там і співбесіди, це психолог, це медична комісія. І розуміння того, як людина може найбільш ефективною бути в своєму підрозділі і в бригаді. Величезна потреба в спеціалістах, ну, кожної галузі, можливо, яка тільки існує. Вибір залишатися в колонії чи служити цілком добровільний. Отже, піти на фронт поки що готові не всі в'язні. З моїх знайомих досить багато проявили бажання. Вже прийшли сюди, прийшли в ВУК. Для себе я прийняв рішення не йти поки що служити. Немає тої впевненості, яка потрібна для військового. Та й бойові командири наголошують, готові брати до себе далеко не всіх. Роман Барашев, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».